Вітаю на каналі «Щоденник історичних фактів». Сьогодні 5 березня і ми здійснимо подорож у часі та дослідимо деякі з найцікавіших подій, які відбулися цього дня в історії. Тож сядьте зручніше, розслабтеся та приєднуйтесь до нас, коли ми досліджуємо минуле та розкриваємо події, які сформували світ, яким ми його знаємо сьогодні. Ставимо лайки, підписуємося на канал та натискаємо на дзвоник, щоб не пропустити наступних подорожей у минуле. Давайте розпочнемо. 5 березня відзначається день народження Степлера або День Степлера. Цього дня у 1868 році Степлер був запатентований у Великобританії Чарльзом Гулдом. Оригінальна конструкція Степлера базувалася на простій ідеї скріплення паперу за допомогою невеликої металевої скоби. Перші степлери були ручними і вимагали від оператора натиснути на важіль, щоб просунути скобу крізь папір. Згодом степлери були розроблені, щоб стати більш ефективними та простішими у використанні, з додаванням пружинного механізму та різних розмірів і форм відповідно до різних потреб. Сьогодні степлери є повсюдним офісним інструментом і використовуються вдома, в школах і на робочих місцях по всьому світу. Франциско Фернандес був лікарем і натуралістом з Іспанії, якого король Філіп ІІ відправив до Мексики 5 березня у 1558 році для вивчення рослин, тварин і мінералів Нового світу. Під час своєї експедиції він натрапив на рослину тютюну і зацікавився її лікувальними властивостями. Хоча тютюн використовувався корінними народами в Америці протягом століть, саме Фернандес привернув увагу європейців до цієї рослини. Невдовзі куріння тютюну стало популярним серед іспанської аристократії. Тютюн швидко поширився Європою, і до 17 століття його культивували в багатьох частинах континенту. Проте тільки у 20 столітті про шкідливий вплив тютюну на здоров'я стало широко відомо. 5 березня у 1616 році католицька церква внесла книгу Миколи Коперника про обертання небесних сфер до індексу заборонених книг. Ця книга стверджувала, що Земля та інші планети обертаються навколо Сонця, кидаючи виклик раніше прийнятому геоцентричному погляду на Всесвіт. Церква побачила в цьому прямий виклик своїй владі і побоювалася, що прийняття цієї теорії підірве біблійну розповідь про створення Всесвіту. У 1757 році, після того, як церква прийняла геліоцентричний погляд на Всесвіт, книгу було вилучено з індексу. Незважаючи на спроби церкви придушити її, книга Коперника справила глибокий вплив на розвиток астрономії та наукового мислення. Сьогодні він вважається однією з найважливіших постатей в історії науки. Запорізький драматичний театр було створено 5 березня 1929 року як театр малих форм Київською обласною радою профспілок. З 1930 року театр гастролював та був перейменований на Київський обласний пересувний театр. Значний внесок у його розвиток зробив Володимир Герасимович Магар, який керував театром з 1936 по 1965 рік. Під час війни театр провів свої перші місяці у Ворошиловграді, виступав у місцевому театрі. У травні 1944 року за постановою уряду колектив театру розпочав стаціонарну роботу у Запоріжжі. Сьогодні Запорізький драматичний театр носить ім'я колишнього керівника, режисера та актора Володимира Герасимовича Магара, продовжує давати широкий спектр вистав і залишається важливим осередком культурного життя Запоріжжя та усієї України. 5 березня 1946 року колишній британський прем'єр-міністр Вінстон Черчилль виголосив промову у Вестмінстерському коледжі у Фултоні. У своїй промові Черчилль попередив про небезпеку радянського експансіонізму і закликав до міцного альянсу між Сполученими Штатами і Великою Британією для протидії радянській агресії. Він описав розрив між Східною Європою, де домінував Радянський Союз, і Західною Європою як залізну завісу, яка стане визначальною фразою холодної війни. Ця промова була розцінена як поворотний момент у відносинах між західними державами та Радянським Союзом. Це стало початком холодної війни,
періоду геополітичної напруженості та ворожнечі між західними державами та Радянським Союзом, який тривав до розпаду Радянського Союзу в 1991 році. Промова Черчилля вважається однією з найвизначніших промов ХХ століття. Договір про нерозповсюдження ядерної зброї був відкритий для підписання у 1968 році та набув чинності 5 березня 1970 року після того, як його ратифікувала необхідна кількість держав. Згідно з ним, неядерні держави зобов'язуються не здобувати та не розробляти ядерну зброю, тоді як ядерні держави зобов'язуються роззброюватися та надавати неядерним державам доступ до мирних ядерних технологій. Станом на сьогодні 191 країна приєдналася цього договору, що робить його одним із найбільш широко прийнятих договорів у світі. Цей договор періодично переглядався та поновлювався, а остання оглядова конференція відбулася в 2015 році. Дякую за перегляд, чекаємо на вас завтра, а поки переходите на наш телеграм-канал за посиланням в описі. Якщо бажаєте відправити подяку авторам та профінансувати розвиток каналу, також в описі є посилання на декілька можливих варіантів для цього. На все добре! Бережіть себе! Мирного усім неба!